Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 705-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 29 січня російські окупанти знову атакували мирні міста України. Протягом минулої доби відбулось 74 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 10 авіаційних ударів. Здійснив 86 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали навчальний заклад, житлові будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.